медичних факультети Одеського національного медичного університету протягом 6 років готують лікарів, які отримують спеціальність медицина. Всього на цих факультетах навчається 3617 студентів, з них 1783 вітчизняних та 1834 іноземних. Перші 3 курси студенти вивчають базові теоретичні дисципліни на кафедрах нормальної та патологічної клінічної анатомії, гістології, цитології та ембріології, клінічної імунології, генетики і медичної біології, фізіології, загальної та клінічної патологічної фізіології, біофізики, інформатики та медичної апаратури, фармакології та фармакогнозії, мікробіології, вірусології та імунології, клінічної хімії та лабораторної діагностики. Всі теоретичні кафедри ОНМЕДУ використовують новітні інформаційні технології, оснащені сучасними виданнями світової літератури, мікроскопічною технікою, інтерактивними дошками, які дозволяють вивести демонстраційну складову навчального процесу на новий рівень. На кафедрі нормальної та патологічної клінічної анатомії функціонують 2 науково-навчальні лабораторії для роботи з клінічним і експериментальним матеріалом. Тут студенти, інтерни, аспіранти та інші наукові та викладацький склад нашого університету має можливість виконувати свої фрагменти наукових робіт. Дослідницькі роботи студентів виконуються саме тут. Це обладнання, воно взагалі дуже-дуже унікальне для України. Студенти мають можливість працювати з найсучаснішою апаратурою найвищого рівня якості. Тут у нас є мікроскопи, які підключені до комп'ютерів. І можна виводити не тільки на екран власного монітора, власного комп'ютера, де працює студент, але й виводити його на великий екран для того, щоб подивилися всі, що знайдено або що потрібно знайти, і можна коментувати. Тобто сидить ціла група, дивиться на те, як декілька студентів працюють одночасно і по черзі демонструють свої досягнення, що вони знайшли, і описують це. Це дуже важливо для студентів, це практичні навички, як використовувати свої теоретичні знання. Кафедра оснащена сучасним симуляційним обладнанням, без якого сьогодні не можна уявити підготовку кваліфікованого медперсоналу. Це зала, де розташований віртуальний анатомічний тренажер «Анатомаж». Він поєднаний з особливою системою, в якій запрограмовані будова всіх органів людини, всіх анатомічних утворень. І, звичайно, він є дуже корисним для студентів всіх факультетів. При кафедрі створено єдиний в Україні патологоанатомічний музей. Це мало не найбільша колекція препаратів у Східній Європі. В експозиції понад 2500 унікальних експонатів. Тут все розташовано за певною системою. Є препарати стравної системи, сечовидільної, репродуктивної, багато препаратів серця та судинної системи. Більш 100 років тому був створений анатомічний музей, один з найстаріших в Україні. Все, що тут можна побачити, більшою мірою або надзвичайне, або взагалі унікальне. В Україні подібного музею нема. Є музеї у різних університетах з якогось розділу, але так, щоб охватити майже всі аспекти анатомії та ще й біології, такі відсутні. Навчальна та наукова лабораторії функціонують на кафедрі мікробіології, вірусології та імунології. Вони оснащені сучасним обладнанням, а саме достатньою кількістю учбових мікроскопів, сучасним люмінесцентним мікроскопом з можливістю фотофіксації, обладнанням для стерилізації, а саме автоклавами, сухожаровими шафами, різними видами центрифуг, шейкерами, різними видами фотометрів, обладнанням для імуноферментного аналізу, боксом для роботи з мікроорганізмами, різними видами вагів, витяжними шафами, обладнанням для електрофорезу, муфельною пічкою, мийним приміщенням, віварієм. Кафедра забезпечує достатню кількість поживних середовищ, барвників, реагентів для проведення учбового процесу. Крім того, на кафедрі є мультимедійне обладнання для проведення як лекційного курсу, так і практичних занять. Мультимедійні проєктори, монітори з можливістю виходу до мережі інтернет, а також ноутбуки, стаціонарні комп'ютери. Кафедра має Wi-Fi-покриття, що полегшує можливість дистанційного та інтерактивного навчання.
Всі студенти медичних факультетів ОНМЕДУ мають можливість відточувати свої теоретичні знання в навчально-виробничій лабораторії діагностики молекулярної патології. В лабораторії створені умови для продуктивного і ефективного навчання студентів. На сьогоднішній день ця лабораторія є однією з кращих в Україні за рівнем забезпечення обладнанням для реалізації наукового потенціалу інноваційними методами. Лабораторія охоплює широкий спектр досліджень по чотирьом напрямкам, які тісно пов'язані і доповнюють одну одного. Проточна цитометрія – дослідження клітин в режимі поштучного аналізу в потоці клітин. Цей метод використовується в таких областях біомедицини, як імунологія, онкологія, цитологія тощо. Система високопродуктивного секвенування – новий рівень в генетиці та молекулярної біології. Це аналіз генома людини, визначення послідовності ДНК. ПЛР-дослідження – найпоширеніший і відомий метод ДНК-діагностики. Визнання ДНК, РНК збудників інфекційних, вірусних захворювань, якісне і кількісне їх визначення в зразку, визначення поліморфізмів генів, їх експресії та багато інших досліджень. Навчальна програма Одеського національного медичного університету побудована таким чином, щоб отримані студентами знання на теоретичних кафедрах стали базою для розвитку професійного мислення та подальшого володіння практичними навичками. З 4 по 6 курс студенти медичних факультетів навчаються за цикловою системою на клінічних кафедрах, розташованих у власних університетських клініках і в обласних та міських медичних закладах Одеси. Сучасне обладнання клінічних кафедр та лікувальних баз, а також симуляційні класи сприяють впровадженню в навчальний процес новітніх досягнень медичної науки. Студенти можуть здобути необхідні навички для того, щоб стати кваліфікованими лікарями. Ми з вами знаходимося у симуляційному центрі Одеського національного медичного університету. Недаром це зветься центр, а не клас, тому що цей центр має спеціальну структуру для навчання студентів не тільки з України, але й з інших країн. І ми маємо можливість тут провести практичні навики абсолютно по всім напрямкам. Це є такий манекен, який зветься Харві. Це дуже унікальна система, я б сказав, навіть не манекен, а система, на якою навчаються в європейських вузах, навіть у Сполучених Штатах Америки. Вона дозволяє провести практичні навики по аускультації серця. І ми маємо можливість, ми маємо тут більш 100 сценаріїв для проведення аускультації серця. Це дуже важливо, тому що не завжди студенти мають можливість провести аускультацію, знайти необхідного пацієнта, наприклад, з мітральною радіоорбітацією серця чи з іншими вадами серця. Ця система дозволяє за допомогою бездротових фонендоскопів провести аускультацію. Більш того, він має адаптивну систему такого, я б сказав, штучного інтелекту, який дозволяє адаптувати наші практичні навики до наших потреб. Особливість цього центру в тому, що ми маємо тут декілька приміщень, декілька таку систему, яка дозволяє нам практикувати не тільки загальну практику, це є догляд за хворими, сестринська практика, але тут ми маємо можливість практикувати навіть такі вдосконалені практичні навики. Це може бути положення електрокардіограми, накладення електродів, це може бути вивчення системи електрокардіограми, різних сценаріїв, які ми можемо модифікувати. Більш того, цей манекен дуже зручний для вивчення реанімаційних закладів, такі як електродефібриляція, штучна вентиляція легень, штучний масаж серця. І цей манекен є інтерактивним. Тобто ми маємо можливість взаємодіяти з цим манекеном, якщо, наприклад, інтерн або студент робить щось невірно, цей манекен буде якось відповідати, давати реакцію і на комп'ютер, і різними позначками такими.